У світі, де панує нудьга, передбачуваність та шкільні канікули, потрібен хоч хтось, хто зможе підняти настрій. Потрібні нові супергерої. І декілька відважних підлітків взялися за діло. А давайте знімемо свій фільм. Давайте. Зараз придумаю ідею, сценарію, костюми і підемо знімати. А я не хочу. Давайте краще відснімемо про червону кульку. Дорофея, тримай себе в руках. Та давайте вже візьмемо щось класне. Наприклад, комедію про супергероїв. Так, про маску. Стоп. Давайте супергерої Марвела. Я думаю, то буде класно. Все, давайте пишемо сценарій і йдемо знімати. Тож, Крисі, ти будеш Лея, Віка, ти будеш Джина Грей, Наталя, тобі підходить міс Марвел, а ти Супермен. Ну, а ти класно знімаєш, тому ти будеш оператором. Дорофей, ти не проти йому допомагати? Мабуть, ні. А тепер гримуємося. Віка! Ну що? Сцена перша, дубль перший, камера, мотор. Я найсильніша, я рятую світ знову і знову. Ви що, ви ще? Я тут найсильніша. Взагалі то я. Я найсильніша, бо в мене є сила вогню. Ти що, куриш? За пальничкою вона тут нам погрожує. Звісно ж, я найсильніша. Куди пішла? Ні, ну нормально. Сцена 2, дубль 2, камера, мотор. Ай, фух, відзняв. Я забув ставити карту пам'яті.